Вітаю, час новин на АТР. Сьогодні 29 січня, п'ятниця. Це 702-й день анексії Криму. 365 днів під вартою російських силовиків перебуває Ахтем Чийгоз. Заступника голови Меджлісу затримали рівно рік тому, запросивши для бесіди в будівлю ФСБ. Його звинувачують в організації масових заворушень під стінами кримського парламенту 26 лютого 2014-го. Тоді проходило відразу два мітинги. Більше 10 тисяч кримських татар вийшло за скасування запланованої сесії, на якій депутати мали розглянути питання про приєднання Криму до Росії. Проросійські сили на чолі з Аксьоновим вимагали проведення на півострові референдуму про приєднання до сусідньої держави. У результаті тисняви загинули дві людини з табору нинішнього голови російської адміністрації Криму, яких, ймовірно, задавили свої ж в натовпі. Сюжет на цю тему поки що готується, ми йдемо далі. Ахтема Чийгоза напередодні відвідав спецпредставник генерального секретаря Ради Європи Жерар Штудман. Однак спілкуватися за допомогою перекладача, якого надала окупаційна влада. Про це заявив голова Меджлісу Рефат Чубаров. У Криму Жерар Штудман пробуде тиждень. За словами адвоката Ахтема Чийгоза Ніколая Полозова, справа 26 січня політична та керована Кремлем. І вплинути на рішення у справі зможе тільки міжнародне співтовариство. Полагаю, что, скорее всего, в отношении Ахтема Чийгоза и других подсудимых будут вынесены обвинительные приговоры. Есть шанс, что у других фигурантов этого дела приговоры не будут связаны с лишением свободы. Я очень на это надеюсь. Что касается Ахтема Чийгоза, то его судьба целиком и полностью зависит от тех решений, которые принимаются в Кремле. Соответственно, давить надо на Кремль, используя внешний политический рычаг, давить, учитывая, что у Путина дела складываются в последнее время не очень хорошо. Путін знає про Ахтема Чийгоза і інших політв'язнів, але він продовжує, він знає і про Савченка, він знає і про Сенцова, він знає про Кольченка, про Костенко, він знає про все. Я думаю, що він зараз більш опікується тим, як уникнути заміни тих політв'язнів і його самого. Але це буде. Рано чи пізно це буде, коли Путін залишиться на скам'ї власне обвинувачених і справедливо обвинувачених, а наші товариші вийдуть на свободу. Сюжет про Ахтема Чийгоза готовий до ефіру. Ахтема Чийгоза рівно рік тому, 29 січня, запросили на приватну бесіду до ФСБ. Звідти він вже не вийшов. Там, в кабінеті слідчого, йому зачитали постанову про затримання і надягнули кайданки. Тієї ж ночі Київський районний суд Сімферополя виніс рішення про взяття його під варту на 2 місяці. Вранці наступного дня співробітники ФСБ і слідчого комітету разом з озброєним ОМОНом нагрянули в його будинок з обшуком. Избрана мера пресечения именно в виде заключения под стражу Чийгозу Ахтему Зейтулаевичу за обвинение в совершении тяжкого преступления. До 10 лет лишения свободы санкция предусматривает статьи 212 части 1. Помимо этого, я хочу акцентировать внимание на то, что последствиями данного преступления есть 2 человеческие жертвы, это смерти, и телесные повреждения средней степени тяжести. За Ахтемом Чийгозом впродовж декількох місяців російські силовики затримали ще 7 кримських татар. Талята Юнусова, Ескендера Кантемірова, Алія Санова, Ескендера Набієва, Арсена Юнусова, Ескендера Мірвалієва, Мустафу Дегерменджі звинуватили в участі в масових заворушеннях. У Меджлісі впевнені, якби в той день не було б іншої сили перед парламентом, зіткнень можна було б уникнути. Но Сергей Аксенов, который был председателем общественно-политической организации «Русское единство» в тот период, он на то же время, на тот же час, в тот же день тоже собрал свою политическую организацию или свою политическую силу в этом же месте в тот же час. Вот это и была самая большая провокация, потому что если бы не было другой политической силы на одной и той же площади в то же самое время, ничего бы не произошло. Російські силовики Ахтема Чийгоза називають основним організатором заворушень. Однак на відео, яке є у вільному доступі в інтернеті, видно, як Чийгоз навпаки намагається утримати натовп.
У справі Чийгоза слідчий комітет Росії зібрав 24 томи справи і 47 гігабайтів відео. Сам Чийгоз порушений проти нього кримінальну справу назвав політичним замовленням. Я думаю, что мы с достоинством это пройдем, несмотря на все репрессии, которые чинятся сегодняшними прокурорами, сегодняшними следователями. Мы многих переживем и это. Никакого отношения к тем преступлениям надуманным, оговоров, которые сегодня чинятся со стороны прокуратуры и следственных органов, я к этому отношения не имею. Поэтому как Ниночка, как это судилище, я назвать не могу. Напугать всех крымских татар у вас не выйдет. На ознайомлення з матеріалами справи суд дав всього 10 днів. Обвинувачений захист встигли ознайомитися лише з 10 томами справи. Установив такой срок, я считаю, что это, с моей точки зрения, это грубое нарушение права на защиту. То есть фактически нам не дают изучить материалы дела и видеоматериалы досконально, подготовить ходатайство, по ним и жалобы, и, собственно, выработать линию защиты по этому поводу. Адвокати обвинувачених по справі 26 лютого попросили суд припинити кримінальне переслідування, оскільки події відбувалися на території України і справу повинні розглядати українські правоохоронці. Однак російські слідчі іншої думки. Постраждалих того мітингу вважають громадянами Росії, хоча на той час всі учасники були громадянами України. Согласно статьи 12 Уголовно-процессуального кодекса Российской Федерации, позволяет нам расследовать уголовные дела о преступлениях, совершенных в отношении граждан России на территории других государств. Поэтому по поступлении таких обращений от крымчан, которые являются гражданами России, нами было возбуждено уголовное дело, в рамках которого мы расследуем, исследуем события именно тех февральских дней, в ходе которых был причинен вред здоровью граждан России. Перше засідання у справі 26 лютого відбулося наприкінці минулого року, 28 грудня. На лаві підсудних 6 кримських татар на чолі з Ахтемом Чийгозом і жодного учасника проросійського мітингу. Вони навпаки у суді виступають як постраждалі. Їх 79 осіб. Захищати заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу взявся московський адвокат Ніколай Полозов, який захищає українську льотчицю Надію Савченко. Совершенно непонятно, почему на большом митинге, на котором были и крымские татары, и представители партии «Русское единство», потерпевшими оказались представители партии «Русское единство». Я не верю, что у представителей партии «Русское единство» слабее кости, они более ломкие, или они люди не такие же, как крымские татары. Нет, это показывает как раз то, что обвинение сознательно подбирало факты, чтобы они укладывались в обвинительную фабулу. И в этой связи я считаю, что этот процесс не столько даже над Ахтемом Чийгозом и другими подсудимыми, которые сегодня были в суде, это процесс над всем крымско-татарским народом, который не принял ту политику, которую навязала Москва. В конечном счете и Ахтем Чийгоз, и другие будут свободны. Шевкет Наматулаєв, Заман, АТР. До річниці арешту Ахтема Чийгоза у Міністерстві закордонних справ України відкрила експозицію. Вже рік він у неволі. Його окупаційна влада звинувачує в організації масових заворушень 26 лютого 2014-го. Портрети українців, незаконно ув'язнених владою Росії з політичних мотивів, виставили на 6-му поверсі. Саме тут проводять зустрічі з міжнародними організаціями та офіційними делегаціями. В такий спосіб хочуть звернути увагу дипломатів різних країн світу на проблему політв'язнів Криму. Ці портрети висять в особливому місці. Саме тут відбуваються практично всі переговори керівництва МЗС з міністрами закордонних справ, з прем'єр-міністрами, з іншими делегаціями. Вони виходять з цих дверей і від сьогодні, почувши про цю проблему, вони будуть бачити, хто можливість, а хто буде вимушений подивитися в обличчя кримських героїв. Узнав о такой акции
духом поднимутся сами узники, их родственники, весь крымско-татарский народ и все граждане Украины, которые оказались на оккупированной территории. Тут поруч з Ахтемом Чийгозом ви побачите портрети і Алі Асанова, Мустафи Дегерменджі. І саме ці люди, вони є завжди зберігачами української незалежності. Вони є такими, які об'єднують суспільство. Вони є такими, які обов'язково їхні зусилля приведуть до вільної, незалежної нашої держави. Вивезли сім'ю кримського татарина. У селі Кам'янське Ленінського району озброєні люди провели рейди по домівках кримських татар. Вони увірвалися в будинки місцевого підприємця Ідріса Аметова і забрали його разом з родиною. Їх відвезли в невідомому напрямку. Зараз сім'ю Аметова відпустили. Старшій дочці стало погано, її відвезли до лікарні. Озброєні люди заходили ще мінімум в 2 будинки, проводили обшуки. Однорічна дитина захворіла свинячим грипом. Її госпіталізували в Керченську інфекційну лікарню. Вірус H1N1 підтверджено в результаті експрес-тесту, передають аргументи тижня Крим. Це перший випадок захворювання на свинячий грип в Керчі. За добу кількість випадків цього небезпечного захворювання зросла до 16. Всього на території Криму зареєстровано 31 випадок захворювання на грип. У Сімферополі заборонили продавати свинину. Щоб попередити поширення вірусу африканської чуми, свиней на продовольчих ринках кримської столиці з сьогоднішнього дня заборонено продаж м'яса. Про це повідомила начальник управління ветеринарної служби російської адміністрації Сімферополя Надія Бойко. Вона уточнила, що заборона на продаж свинини поки що не поширюється на магазини і торговельні мережі. На час карантину в місті заборонені сільськогосподарські ярмарки. Раніше на території селянського фермерського господарства в Роздольницькому районі був зареєстрований спалах небезпечного вірусного захворювання свиней, у зв'язку з чим в радіусі 100 кілометрів оголошено карантин. В Севастопольській лікарні люди з вивихами і переломами чекають на прийом лікаря по 7 годин. Хворі приходять зранку, але черга до обіду не розходиться. Літні люди нарікають, працює один лікар. Також підозрюють, що він запрошує на прийом через чорний вхід по знайомству. Тобто того відвідувачі чекають прийому по кілька годин. Да попадете, быстрее не получается. 2 врача. С 9 утра я здесь 2 врача все время на приеме. Никто ни один никуда не выходил. Как это? Нам вышли и сказали, сейчас работает 1 врач. Ну, вы Потому считаете, что 2-й в операционной был. Ну я же здесь все время целый день. Ну что вы вы на говорите? работе. Обработка одного человека проходит минимум час, а то и больше, если это простой случай. А если нужно человеку еще и у него перелом со смещением, то там еще нужно терять время на то, чтобы перелом исправить. И потом опять же контрольное фотографирование на рентгене, правильно ли он сложил кость. У повній темряві чекають своєї черги, щоб здати кров на аналіз відвідувачі Керченської поліклініки номер 3. Як повідомляє сайт Керч.com.ru, в поліклініці є 6-кіловатний генератор, але його потужностей вистачає тільки на реєстратуру і бухгалтерію. У кабінеті забору крові світла немає. В світанковому освітленні медпрацівники намагаються визначити групу крові. Медики розповіли про те, що подібна ситуація відбувається під час віялових відключень електроенергії. Заявку на отримання 100-кіловатного генератора лікарня направила в Міністерство охорони здоров'я Російської адміністрації Криму, але ще не отримали. Населеним пунктам Криму повернуть кримсько-татарські назви. Про це заявив в ефірі Радіо Свобода глава Українського інституту національної пам'яті Володимир В'ятрович. Це буде відбуватися в процесі декомунізації і відновлення історичної справедливості. За даними голови Інституту національної пам'яті, в Україні перейменують більше 900 населених пунктів. У Криму процес почнеться, як тільки Україна поверне собі півострів. Незважаючи на те, що там немає можливості в силу об'єктивних причин провести громадські слухання, населені пункти там будуть перейменовані. І, власне, ми активно контактуємо з Меджлісом кримсько-татарського народу, і одним з наших ключових підходів щодо перейменування населених пунктів в Криму буде повернення їм історичних кримсько-татарських назв.
Шматочок Криму. У Києві переселенці з півострова відкрили кафе. Тут можна спробувати кримсько-татарські чебуреки, янтихи, сарма і долма. Все як до окупації в Криму. Как появляется бежевая пенка на поверхности в джезве, это можно уже сказать, что оно готово. Не обязательно нужно их подогреть перед тем, как наливать кофе. У джезві на піску господар готує каву по-кримсько-татарськи. Асану 24, за спеціальністю архітектора. Свої знання застосував у облаштування закладу. Тут все в національному стилі – орнамент та посуд. Он привезен из Крыма, он в Хартанашке был. Еще в депортации его удалось сохранить. Привезли вот этот вот кувшин и вот этот вот поднос. Хартанамдан да Халхан. У Києві Асан закінчив навчання, потім переїхав батько. Причина – обшуки в будинку, постійне переслідування з боку ФСБ. З появою окупантів на вулицях Асан разом з друзями став волонтером. Допомагав українським військовим. Как уже появились зеленые человечки, мы организовали патрули и помощь украинским военным. Собирали списки всего первой необходимости, закупали и привозили в воинские части. Иногда обходными путями, иногда удавалось пройти через блокпосты. После того, как ко мне приходили сотрудники ФСБ, где-то в метрах 20-30 от дома постоянно одна и та же машина стояла, и они не отъезжали никуда. Біля плити батько і син зранку до вечора. Розповідають, перші дні анексії для них було складно. Передусім, психологічно. То, что сделала Россия, это вообще не подходит не только крымским татарам, это вообще никакому человечеству не подходит, никакому народу не подходит такое. Это взять там, растоптать, хапнуть вот это вот наше и все. Згодом ситуація погіршилася. Курортний сезон провалився, а в готелі, де раніше працював Ескандер, місця для нього не знайшлося. Тоді в Криму почали зникати молоді кримські татари. Ескандер хвилювався за синів. А это может случиться, знаете, как непредсказуемо быстро. Даже если бы мне сказали, что Советский Союз распадется, и я бы даже сам в это не поверил. Хотя в течение месяца Советский Союз распался. Советский Союз был намного мощнее, в разы мощнее, и то рассыпался. Чимало українців після анексії Криму не їздять в улюблені місця відпочинку. Господарі Софрам прагнуть відтворити у кафе атмосферу своєї батьківщини і поділитися нею з гостями. Дуже приємна відмінність – це кава, яка робиться на піску. Тобто колорит, музика, звичайно, приємне обслуговування. Ці обстановочка, нема м'ягеньких цих диванчиків, як привикли в Криму, залізти з ногами, там море, чайки літають, і сидиш, п'єш каву і балдієш від життя. На жаль, що зараз це не так. Але чекаємо повернення. У планах господарів відкрити мережу таких закладів, серед них буде і дитяче кафе зі східними солодощами. Ельвіна Сідулаєва, Асан Емінов, Заман, АТР. Наразі це всі новини. Більше дивіться у наступному випуску «Заман». Залишайтеся на АТР. До побачення.